Ребят, не просто. Значит, первая команда «Заинька» набрала 5 баллов. А генералы РК, понимаете, переведены нашими членами жюри уже в майоры. Пока у них 3 балла. Сами на что рассчитываете? Ну, хотя бы на подполковника. С 4,5. Ну, а це до 5 збільшується. Понятно. Кого будете благодарить? Дуже сильно хотілося б подякувати губернатору Одеської області Ігорю Палиці Петровичу і, звичайно ж таки, фонду «Новий Луцьк». Спасибо. Петрович, красавець. Ребята, удачі. Вперед. Ця історія відбулась в 1430 році, 15 травня в 16:45 за київським часом. Бо московського часу тоді не було, та й ніхто не знав, де та Москва. Якраз тоді на Волині гуцули добудовували замок Любарта, де жив король, дама, валет і принцеса, яка ніколи не ржала. Сміятись сміялась, але не ржала. Отож, замок – офіс короля. Не реви! Не реви! Не реви, я тобі сказав! Не реви! Не реви, бо ти ревеш, як Порошенко в дитинстві, ніби в нього шоколадку забрали! Ти лице моє бачу? Ні, не бачу. А-а-а! То що ти лякаєш мене, ти? Так, ти знов за своє, да? А ну віддав мою корону і встав з мого трона. Ай-яй-яй-яй. Я розсмішити її хотів. Я ж смішний. Я бачив серіал «Останній москаль», перестань. Мені здається, ви мене недооцінюєте. Я, між іншим, зняв найкрутішу соціальну рекламу. Ану. Подивіться на мене і на ціни на бензин. На мене і на ціни на бензин. І знову на мене і на ціни на бензин. Так, я на коні. Ага. От зовсім не смішно. Значить так, або ти знайдеш людину, яка її розсмішить, або сам на ній одружишся. О, ні-ні-ні, тільки не це. Я знаю, що зробити. Я влаштую перший чемпіонат королівства по гумору, а відкриє його голова села Червоні Пузички Михайло Пастушак. Ми були, були на селі, ми були, були на селі. Добрий вечір. Ти чого стаканом? Спокійно, я так привик. Коли я так виступаю, то всі сидять і мене слухають. Я хочу підняти цей келих за жінок та за тих, хто коли напивається, починає дратувати пса. Коротко про себе. Дід в мене був головою села, батько головою села, я голова села. Прям якесь родове прокляття чи слово. Я взагалі чого виступити вирішив? Я хочу на всю Україну розповісти про проблеми села. Пункт перший. В селі все хріново. Пункт другий. Хріново все. Пункт третій. Все. Але є один плюс. З часу заснування села Червоні Пузички сонце встає кожного дня. А значить, ми ведемо правильну політику, і ярило на нас не гнівається. До речі, знайомтесь, це мій заміститель. Він буде допомагати мені розказувати про село. Знаєте, до нас часто приїжджають дівчата з міста, і наші хлопці з ними знайомляться так. Привіт, красавчик. У мене родителі уїхали на дачу, може, поїдемо ко мені? Ти що, дурна? Їдь батькам, помагай! Ще у мого замістителя є чудовий талант. Він шикарно пародірує флегматичного слона. О, а я вмію ворону робити. Так це ж чудово. Уявіть собі, ворона кричить на флегматичного слона. А! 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 Так, стоп. Мені здається, цій мініатюрі не вистачає українського колориту. Та, ні вопрос. Ой, у вишневому саду, а! Там соловейка, що бухає, а! Додому... Так, зупиніться!
Що, зятьок, накаркав ти вже собі, йдіть звідси. А ти будеш з нею, як інфляція з Україною. В смислі? Разом назавжди. Значить так, весіллю бути, шановні гості, дорога родина, запрошую вас на весілля. Я дуже перепрошую. Ваша високосте, дозвольте, я сьогодні трошечки раніше піду з казні. А тобі куди? На хрестини. А, ну звичайно, йди, то святе. Дай Боже здоров'я, ай, добрий цар. Не наче два лебеді! Слухайте, бос! Ну знаєте, ви як третій лебідь. Давайте я запрошу її на бал, а на балу у мене купа друзів, і її обов'язково хтось розсмішить. Ну давайте! Так, давай, все всі. Перший, пішов! Привіт, малышка-пишка. Может, потанцуем? Я не танцую. А ну, быстро давай танцюй, бо скажуть, що в нас в королівстві рускоязичних ущемляють. Слідуючий! Ну! Маленька, поїхали зі мною. Для моєї мами сьогодні на центральній площі устраюють фаєр-шоу. А хто ваша мама? Відьма! Слідуючий! О! Оцей розсмішить 100%. Привіт, малыш. Я граф Янучий Легітиміус. Давай забудем обо всем и сбежим к моему другу за границу. И что мы там будем робити? Эх, ты такая сложная, забудь. Да, не смешно. А колись так смешив. Так, так все, смешив. Не буду більше того терпіти. Ти не можеш її розсмішити. Так що владою, наданою мені, мною, оголошую вас чоловіком та дружиною. І, звичайно ж, право першими привітати наших молодят надається вже відомому вам, сільському голові. Ми були на селі, ми були на селі. Тост. Шановне журі, хотілося би поговорити з вами на рівних. Встаньте. Хоча, ладно, сидіть, я сам. От стою я перед вами на колінах, простий голова села, хоча ще жодного матюка зі сцени не сказав, а для мене це ой як важко. І хочу підняти цей шикарний пластиковий стакан із свого найдорожчого сервізу на 98 персон. За лігу сміху та молодих. І жили вони недовго, і нещасливо. Зате в одному, єдиному королівстві. Гуляй, весілля, завтра похмілля! Гуляй, народ, поки музика грає. Щоб агресор не думав, що він нас перемагає. Гей, гуляй, поки гуляється, поки пісня співається. Юрій Горбунов! І замок Любарта! Дякуємо! Луцк, замок Любарта, Юрій Горбунов.